Украина продолжает переговоры с мировыми производителями оружия. Сегодня премьер Владимир Гройсман встретился с руководством канадской оружейной компании. Напомню, не так давно Канада внесла Украину в список стран, которым может поставляться оружие. Colt Canada Corporation признанный в мире производитель стрелкового вооружения, который используют военные и полицейские не только Канады, а также Великобритании и стран Евросоюза. По словам Гройсмана, подобные встречи укрепляют стратегическое партнерство и сотрудничество между Києвом і Оттавою. Для України Канада є особливим партнером, і тому я з задоволенням відгукнувся на пропозицію сьогодні зустрітись. В світі знана компанія Colt, і ми будемо раді співпрацювати з вами. Нещодавно я відвідував Канаду, тому ми відкриті до співпраці, я радий можливості сьогодні приймати вас в будинку уряду.